Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Третю річницю з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували в Тернополі мітингом-реквіємом. Я 4 місяці працювала на ліквідації наслідків аварії. Там захворіла, мене комісували і так і попала в Тернопіль. Валютники, на яких був скоєний напад в Тернополі, не з'явилися на судове засідання. Розгляд кримінальної справи перенесли на 27 травня. Вважаю, що провести допит обвинувачених без участі потерпілих є неможливим, оскільки в такому випадку ми не зможемо в повному обсязі з'ясувати всі обставини вчинення кримінальних правопорушень. Вихованця Тернопільського обласного дитячого будинку на Великодні свята забрала сім'я із копичинців. Це акція «Запроси дитину на свята у родину». Ми з Ромчиком підемо на річку, поїдемо до лісу, будемо гуляти з псом, будемо збирати квіти в лісі. 100 великодніх пакунків з продуктами отримали в Тернополі малозабезпечені, одинокі люди та родини загиблих учасників АТО. Я буду мати тепер до церкви занести пасочку. Кубаску, шинку, що там є. Третю річницю з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували в Тернополі мітингом-реквіємом. Він відбувся в парку Національного відродження біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань. На захід прийшли 150 осіб, повідомила поліцейська Тетяна Заведенюк. У парку Національного відродження біля пам'ятника загиблим під час вибуху на Чорнобильській атомній електростанції зараз відправляють панахиду за загиблими. Людмила Поліщук – переселенка з Прип'яті. Вона брала участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Я 4 місяці працювала на ліквідації наслідків аварії. Там захворіла, мене комісували і так і попала в Тернопіль. На той час Тернопіль рахувалося одне з чистих міст України. Я вже вдова, в мене чоловік помер до 10-ї річниці. До 10-ї річниці в мене троє чоловік з хати я винесла. І ключі від квартири я тримала 10 років. Із могили чоловіка пішли мої ключі. Я зрозуміла, що я повернення додому не буде. І Тернопіль – моє вже рідне місто, тому що вже могили тримають, вже внуки тут народилися. Ну і дякую долі, що ми ще живемо. Олександр Деркач був заступником командира пожежної роти у 1986-87 роках. Його рота ліквідовувала наслідки аварії в Чорнобилі. У Тернополі він очолює міську організацію інвалідів Чорнобиля. В нашій Тернопільській області проживає на сьогоднішній день 41 835 осіб, які постраждали внаслідок аварії. Із них 2385 – саме учасників ліквідації наслідків аварії та евакуйованих осіб. Наймолодший учасник ліквідації аварії на сьогоднішній день – це 67-го року народження. Загиблих під час аварії та від її наслідків вшановують хвилиною мовчання. Просимо всіх присутніх покласти квіти до цього пам'ятника жертв Чорнобильської трагедії. Богдан Хазалишин – ветеран ядерних випробувань. Дякую. Зараз ми стараємося, як люди, які, як кажуть, цей запах радіації відчули ще значно скоріше, підставляємо своє плече нашим чорнобильцям по вирішенню наших спільних проблем. Подвиг цих людей дуже великий. Їх життя в багатьох випадках було поза межею можливості людського організму. Пам'ятник жертвам аварії на Чорнобильській атомній електростанції встановили у Тернополі у 2014 році. З того часу тут щороку, 26 квітня, проводять мітинг-реквієм за загиблими. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини.
Тоді у 86-му вогонь, що охопив блок, пробували зупинити пожежники. Вони перші отримали смертельні дози опромінення. Радіація зі станції поширилася на велику територію. Крім України, хмара накрила регіони Білорусі, Росії і досягла Європи. Чорнобильську трагедію називають найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. На цих архівних кадрах ви бачите події того дня. А 30 років після вибуху у 2016 році над зруйнованим реактором звели новий саркофаг. Як це було, дивіться. 29 листопада 2016-го. Із урочистостями та гостями від робітників до президента України відкривають новий саркофаг. Він дістав назву «Арка», адже саме таку форму має. Розмістили його над старим об'єктом укриття, що звели 86-го над четвертим зруйнованим реактором Чорнобильської атомної електростанції. Тендер на будівництво виграла французька компанія «Новарка» 2007-го. Зводити ж споруду почали 2012-го. Працювали близько 3 тисяч людей, як іноземці, так і українці, вахтовим методом, щоб не перевищити дозу допустимого радіації. Директор компанії Ніколя Кай тоді запевняв, укриття служитиме щонайменше століття. За розмірами арка може накрити французький Нотр-Дам-де-Парі. Металева ж рама у 3,5 рази важча за Ейфелеву вежу. Коштував новий саркофаг понад мільярд доларів. Гроші збирали 28 країн. Тоді міністр екології Остап Семерак розповів журналістам, протягом 2017-го новий саркофаг вводитимуть в експлуатацію. Це означає забезпечення герметичності споруди, запуск систем, які регулюватимуть температуру та рівень вологи, а також налагодження комунікації всієї техніки. Якщо раніше кошти на утримання об'єкта виділяли міжнародні донори, з 2018-го платити за споруду почала Україна. Це близько 600 мільйонів гривень на рік. В агентстві з управління зоною відчуження повідомили 22 квітня цього року. Новий саркофаг перевели в режим пробної експлуатації. Це необхідно, щоб переконатися, що все обладнання виконує свої функції. По тому етап дослідно-промислової експлуатації, що має тривати близько року. І тільки після цього Чорнобильська атомна електростанція отримає ліцензію та перейде до експлуатації нового безпечного конфайнменту та демонтажу конструкції старого саркофага, що був зведений 30 років тому. Валютники, на яких був скоєний напад в Тернополі, не з'явилися на судове засідання. Розгляд кримінальної справи перенесли на 16 годину 30 хвилин 27 травня. Про це головуючий суддя Тернопільського міськрайонного суду Любомир Базан повідомив під час слухання кримінальної справи про групу, яка вчиняла та планувала розбійні напади на 6 людей. Більше про це у наступному сюжеті. Колегія суддів Сергій Кунцьо, Віктор Дзюбич і Любомир Базан відкрили засідання о 14:20. Головуючий суддя Любомир Базан повідомив, що на це засідання змінюють прокурора. У нас змінився склад суду. Постановою першого заступника прокурора Тернопільської області в вказаному кримінальному провадженні змінено групу прокурорів. Вказана постанова надана стороні захисту для ознайомлення перед початком судового розгляду і надається суду. Головуючий суддя Любомир Базан повідомив, що суд отримав розписки від осіб, на яких був напад, про те, що вони отримали часткове відшкодування. Розписки від потерпілих у кримінальному провадженні Пасікашвілі та Гедеша. Цей папір оригіналу знаходиться сторони захисту. 24 квітня 2019 року отримали часткове відшкодування за подіяні кримінальним правопорушенням шкоди. Якщо немає заперечень, суд долучить вказаний документи тристого провадження. Немає заперечення? Немає, наполягання. Суд ухвалив залучити подані документи до матеріалів судового провадження. Під час сьогоднішнього засідання мав відбутися допит 3 обвинувачених у справі про напади. З ними встановили відеозв'язок з Чортківського слідчого ізолятора. Прокурор Володимир Сипень подав клопотання про перенесення судового засідання. Не з'явилися потерпілі.
Участь потерпілих при допиті обвинувачених, я вважаю, є закономірною та доцільною, оскільки від вказаних потерпілих також можуть поступати додаткові запитання щодо всіх обставин вчинення злочину. В такому випадку вважаю, що провести допит обвинувачених без участі потерпілих є неможливим, оскільки в такому випадку ми не зможемо в повному обсязі з'ясувати всі обставини вчинення кримінальних правопорушень та довести винність зазначених обвинувачених в чиненні того чи іншого кримінального правопорушення. У зв'язку з сказаним, судовий розгляд необхідно відкладати. Захисники обвинувачених підтримали клопотання. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Перший напад у справі пограбування і побиття валютників обвинувачені вчинили в грудні 2016-го, другий і третій – в січні і березні 2017 року. Цю справу до Тернопільського міськрайонного суду передали 3 липня 2017 року. У листопаді цього ж року відбулося перше судове засідання. Романа Золотнюка, вихованця Тернопільського обласного дитячого будинку для дітей шкільного віку, на Великодні свята забрала сім'я Василиків із Копичинців. Хлопчикові 8 років, він гостюватиме у цій родині під час акції «Запроси дитину на свята у родину». Більше у сюжеті. 13-та година Роман Золотнюк у своїй кімнаті чекає на сім'ю, яка зараз має приїхати і забрати його на Великодні свята до себе додому. Роман Золотнюк розповів, що бере з собою, їдучи гостювати до сім'ї. Я взяв від медика, щоб спати з ним, взяв одяг, черевики, воспіна, свисток і м'ятик. Вихователь Романа Зоряна Вітушинська каже, хлопчик проживає у цьому дитячому будинку 2 роки. Батьки Ромчика дуже рідко відвідують, але відвідують. Хлопчик дуже гіперактивний, дуже класний, позитивний. І батьки його позбавлені батьківського піклування. І в зв'язку з тим, що така ситуація в сім'ї, то дитина чекає, як кожна дитина чекає свят, чекає, коли до нього прийде хтось із моєї сім'ї. Це сім'я Василиків, подружжя Роман та Юлія і їхній 8-річний син Матвій. Вони знайомляться з Романом. У нас є і рибки, і хом'ячок, і кіт є. Три. І собака в нас є, і кури є, і маленькі курчатка навіть вже є. Ми з Ромчиком підемо на річку, поїдемо до лісу, будемо гуляти з псом. Будемо збирати квіти в лісі. Про цю акцію благодійну я дізнався з мережі Facebook. І я вирішив собі прийняти це за офіру і подарувати дитині свято. Тому що я думаю, що кожна дитина має відчути родинне тепло. Для того, щоб взяти дитину, потрібно, по-перше, дозвіл від служби у справах дітей. Служба у справах дітей вивчає житлово-побутові умови, вивчає сім'ю. Потім дає відповідно письмовий дозвіл. Коли батьки приходять забирати дитину, вони пишуть заяву мені, що відповідальність за життя і здоров'я даної дитини вони беруть на себе. Це сестра Романа Христина Золотнюк. Їй 17 років. Дівчина теж проживає у цьому дитячому будинку. Я рада, що він їде, він проведе гарний час в сім'ї, повеселиться, поїсть пасочку. Це буде дуже добре. Керівник благодійного фонду «Майбутнє сиріт» Андрій Назаренко каже, сім'я Василиків звернулася щодо участі в акції місяць тому. Буквально за 2 тижні зібрали всі необхідні документи, виходячи з їхніх умов проживання і хто в них є в сім'ї, була підібрана дитина такого віку і такої статі нашим психологом Іриною. Роман Золотнюк гостюватиме у сім'ї Василиків до 1 травня. Проводжають його сестра Христина та друг Владислав Семенець, якого завтра також планує забрати на свята сім'я тернополян. Пока, Христин. Думаю, ви там вражені, все добре, все нормально. Я тебе люблю, будь чемно. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини.
За 3 роки акції родини Тернопільщини брали більше 30 дітей з інтернатів. Благодійний фонд «Майбутній сиріт», створений 26 квітня 2006 року 4 випускниками вузів Тернополя, колишніми вихованцями Коропецької школи-інтернату для дітей-сиріт. Місією волонтерів фонду «Майбутній сиріт» є морально та матеріально допомагати дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківської опіки, повідомив засновник і голова фонду Андрій Назаренко. 150 дітей з Донецької області приїхали на Тернопільщину на Великодні свята. Це діти 6-10 класів. До 29 квітня вони житимуть у сім'ях у Бучицькому, Заліщицькому, Лановецькому, Збаразькому, Кременецькому, Зборівському районах і Козлівській об'єднаній територіальній громаді, розповів завідувач відділу обласного центру туризму учнівської молоді Михайло Фалінський. Світильника там залишаємо. Час. Приємному відпочинку та вранці. Продовж року і подальше. В Тернополі я вже в третій раз участвую в цьому конкурсі третій рік. Мені дуже подобається. Я приїхала з села Юрівки, це на біля Азовського моря. Мені дуже подобається це місто. Та мені здається, що якщо ми більше пізнаємо Тернопіль, будемо так приїжджати без конкурсу цього. 29 числа міграду теж запросили до міста Тернополя, де в них цілий день буде організована програма, екскурсія по місту Тернополя. Звичайно, ми зможемо їм показати перлину, можна сказати, нашого Тернополя. Це наш Тернопільський замок, музей політв'язнів репресованих. От, щоб вони познайомилися із такою ще не тільки сторінкою релігії, а ще сторінку історії нашого народу за боротьбу та незалежність нашої держави. На програму обміну, за якою діти приїжджають на свята на Тернопільщину, цього року виділили 40 тисяч гривень з обласного бюджету, розповів Михайло Фалінський. 100 великодніх пакунків з продуктами отримали в Тернополі малозабезпечені одинокі люди та родини загиблих учасників АТО. Вручили їх у міському територіальному центрі соціального обслуговування населення. Подробиці у сюжеті Анжели Шове. Ганна Курочка з Тернополя, пенсіонерка, проживає одна. Грошей, щоб купити продукти до великоднього столу, не вистачає. Не могла б я таке купити за свої гроші. Я сьогодні пішла на базар, такі ціни дорогі, що страшно дивитися. Я буду мати тебе до церкви занести пасочку, кубаску, шинку, що там є. Директор Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування населення Віталій Хоркавий каже, у продуктовому наборі паска, олія, яйця, крупа. Вартість одного набору – близько 300 гривень. Вручили їх малозабезпеченим громадянам. 100 чоловік було обрано самих цих потребуючих, про яких ми знаємо, що вони не мають можливості забезпечити себе цією продукцією, щоб відсвяткувати от Великодні свята. От. На жаль, ми не маємо можливості забезпечити всіх, якби ми цього не хотіли. Міський голова Тернополя Сергій Надал розповів, хто допоміг придбати продуктові набори. Робиться це в основному за кошти тих людей, які добровільно допомагають управлінню соціальної політики нашому територіальному центру. Для таких людей вони мають спеціальний рахунок, на який отримують або грошові кошти від небайдужих тернополян. Також хочу подякувати тим підприємцям, які долучилися і передали для формування таких продуктових наборів м'ясні вироби, консервні вироби, інші продукти, які сьогодні будуть продати людям. Тобто на це бюджетні кошти не витрачаються. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. На обліку в Тернопільському міському територіальному центрі соціального обслуговування населення близько 2 тисяч малозабезпечених тернополян, повідомив директор цього центру Віталій Хоркавий. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці UA-Тернопіль у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA-Тернопіль.